це наш обов'язок. Тому що, на превеликий жаль, є один показник, який є надзвичайно несправедливим. І ви це знаєте всі. Українці виходять з свого життя занадто рано. Це саме головна проблема, на яку ми маємо дати відповідь. А відповідь полягає в профілактиці здоров'я, вчасному виявленні хвороб і якісному лікуванні, в тому числі і медикаментозному забезпеченню. Тому перед новою командою Міністерства охорони здоров'я стоїть завдання формування підходів до реформування. На минулому тижні ми провели чергове засідання, де ми обговорили з депутатами парламента, запросили, до речі, з регіонів фахівців, де ми проговорили підходи до формування самої зміни, самої системи охорони здоров'я. Фактично можу сказати, що на 99% у всіх змінилися необхідні. Це говорить про те, що реформа була успішна, зміна була успішна. А говорить реформи. У нас же, знаєте, іноді політики, вони можуть запускати будь-яке слово. От політику вже зацікавили. Спочатку говорили всі про свободу слова, пам'ятаєте, затаскали, знищили саме поняття, але слава Богу, що не знищили саму свободу слова. Реформи теж так вже набили цим словом стільки негативу, що всі вважають, що реформа це негативно, що ні. Навпаки, реформа це зміна. Зміна, яка зробить зміни в кращий бік. Я дуже важливо, щоб ці реформи не просто були в повітрі, щоб люди їх відчували. Що сьогодні можливо трошки гірше, але через півроку ситуація зміниться, а ще через рік або півтора ситуація зміниться кардинально. Так проходили всі країни світу, проходили свій шлях. Тому дуже важливо цінувати те, що ми маємо. Цінувати свободу слова, цінувати демократію, не просто проміровувати. Цінувати систему життя, які дозволяють нам змінювати якість самого життя. Ми передбачаємо 5,9 мільярдів гривень для фінансування програм забезпечення ліками. Ми хочемо, щоб консолідувати максимальний ресурс і всі 18 програм, які є сьогодні для забезпечення ліками хворих, це гіпертонія, це інсуліна, абсолютно все. Зробити перше, щоб цей ресурс використовувався ефективно, що дуже важливо. Тільки по старим цінам потреба сьогодні на забезпечення лікування порядка 13 мільярдів. Але якщо ми бачимо, що ми закуповуємо їх через міжнародні організації напряму виробників, ми можемо добитись зменшення ціни на 30% і більше. Це означає, що десь потреба може бути порядка 10 мільярдів. 5,9, майже 6 мільярдів ми передбачаємо вже в бюджеті за 60%. Плюс ми будемо залучати кошти донорів глобального фонду, ми наблизимось до 100%. Це буде 80-90%. Але ми маємо механізми для того, щоб наблизитись і забезпечити українців необхідними ліками, що є теж надзвичайно. Перше питання – це підняття заробітної плати лікарів. І орієнтовно ми закладаємо підняття на рівні 20% від тих того фінансового забезпечення, яке сьогодні має лікарів.